Друзі, всім вітання! То Максим Бахматов та Офіс трансформації. Наша постійна рубрика, що називається «Новини. Реальні висновки суб'єктивні». Погнали! Ну, вставте заставочку красиву. Погнали! Погнали! Постійна рубрика під назвою «Здійснення передбачень», друзі. Як я і казав, скільки? Пару місяців тому, так? Що місто Київ – це столиця кіберпанку. Є багато тому підтверджень, є аналітика, є факти, є проблеми з екологією, є проблеми з водою, є проблеми з заторами, є проблеми з діджиталізацією, є проблеми високих доходів, низьких зарплат, кому низьких, кому не низьких. Чорнобиль і тут. Друзі, підтвердження від мера. Отже, віртуальний мер працює в Києві. Поки в двох місцях він працює в Києві, хоч так. Парк Наталка, Володимирська гірка, там працює віртуальний мер. І все. Перша, яка глибина виходить. Отже, маємо віртуального мера, що працює в двох містах. До речі, там непогано, друзі. Але я би зробив таку саму історію десь в інших містах, де є ще над чим працювати. А головне, є над чим працювати в стратегіях, друзі. В стратегіях та в тактичних реалізаціях тих стратегій. От така от важлива історія по першій новині. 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 Новині? Так. Новині. Рівно рік тому, покажеш фотку? Рівно рік тому разом з нашим президентом ми відкрили центр автофіксації порушень ПДР. Він, до речі, комунальний, побудований на комунальній інфраструктурі, перший був. Але ми зробили це швидко, динамічно, і ці камери вмикнулися в Києві. Потім ці камери почали вмикатися по всій країні, і це офігенно. Це нас, по-перше, фіксує як столицю кіберпанку, по-друге, фіксує, як нас реально просунути європейське місто. Але, що важливо, загальна кількість смертей на дорогах зменшилась на 17%, друзі. Уявіть собі, рік тому, уявимо собі, що гинуло в Києві 100 людей, а гине більше, до речі. Зараз гине 80. 20 життів спасено. Молодці, камери. Молодці, президент. Молодці, комунальники, що побудували це все 4 роки тому, а воно тупо не працювало. А зараз раз, працювало. Хочу нам нагадати, що Офіс трансформації разом з міністра паном Геращенко стимулював старт цього продукту приблизно 3-4 місяці. Після воно полетіло. Фотку покажу з Геращенко, як ми там працювали. Ну, бо працювали ж. Класно. Значить, за рік роботи системи автоматичної фіксації було складено 1,738,119 постанов. 119 – це була моя. Мене також лупанули в сраку. Друзі, на поїзді з Києва по Бориспільській трасі. Увага, там б'є в жопу камера. Мене вжарило. Друзі, увага, увага, супер-мега-новина, важлива. По Києву почали діяти мобільні патрулі Офісу трансформації. Ми слідкуємо за регулями на дорогах і демонструємо вам їх активні дії. Ми не б'ємо в рило поки що, ми не спалюємо машини поки що, ми просто показуємо, що регулі є скрізь. Отже, подивіться, будь ласка, на відео, як людина на Бентлі, яка вартість Бентлі, напишіть тут, як ви думаєте, яка вартість Бентлі? 200 штук, 300, 400. Величезну історію компанія. Лакшері, ультра-лакшері. Значить, седан-шмідан, кожа, кость гіпопотама. І це все в одній машині. І тут їде такий чувак собі, думає, та пах, і кинув бичок. Бичок там він один кинув, де, як би, але якщо ви вийдете на вулиці, подивитесь, там сотні мільйонів бичків. Я до вас звертаюсь, друзі. Кожен з вас, я так думаю, бачила або приймає участь в цих історіях. Сре під ноги. Пам'ятайте, ну, по-перше, це хамство, по-друге, це незаконно, по-третє, це ви вбиваєте собі екологію, відчуття, совість, це все на купу. Ну і головне, друзі, мобільні патрулі Офісу трансформації бдять.
Строго сказав. Друзі, новина з міста побратима Києва, Гонконгу, брату по кіберстолиці. Паркувальне місце для автомобіля продали майже за 1,3 мільйона доларів, що становило новий рекорд на місцевому ринку нерухомості. Саме паркомісце у 12,5 квадратних метри, розташоване в елітному районі, де будинку коштують понад 10 мільйонів. Таким чином, метр коштував приблизно 75 тисяч доларів. Уяви собі, яка там вартість штрафу. Що чувак говорить, ну нахуй, лучше куплю, зекономлю, куплю за 1,3 мільйона паркувальне місце. От там надрючили людей, виховали. Чого треба брати приклад? Друзі, хочу вам нагадати, що на сьогодні Київ поділений на три зони, де година паркування на муніципальних майданчиках коштує 10, 7 або 5 гривень залежно від локації. Давайте порахуємо, скільки віків, 100 річ я можу простояти за ці гроші в Києві. 1,3, да, 1,3. Мільйона доларів множимо на 28, 36 мільйонів гривень, ділимо на 5. Я можу простояти 182 мільйона годин, 7,5 мільйонів днів, я можу стояти 20 років, я можу стояти за ці гроші в Києві, взагалі не винімає. Друзі, про що ж це новина? Про те, що люди з високою концентрацією капіталу, з сильною владою, з працюючими законами настільки побудували оцю конструкцію, де якби, що реально людям легше купити паркувальне місце, чим сперечатися з владою, не стояв, я на 5 минут. Ось це гамно, що в нас є. Це моя розова мечта голубого дитинства, щоб в Києві був порядок побудований на прозорих комерційних засадах. Це єдине, що неможливо купити, добазаритись, порішати і таке інше. Є гроші, купуєш, паркуєшся. Нема грошей, їздиш на ровері, звичайно, місто має тобі в цьому допомогти. І таке інше. Комерційні засади найпрозоріші, які може бути. Все інше херня, не працююче, і ви маєте, що маєте. Київ в сраці по екології, по трафіку, по всім ключовим об'єктивним показникам, саме тому, що немає чіткої працюючої вертикалі з чіткими прозорими комерційними правилами. Про це новина. І паровозом, друзі, Київське інвестиційне агентство запропонувало інвесторам проекти будівництва підземних паркінгів біля парку Шевченка та на Михайлівській площі. Наше Київське інвестиційне агентство запропонувало і біля парку Шевченка під землею, і на Михайлівській площі, біля МЗС також підземний паркінг, тобто на Подолі, на Рощі Кожем'як підземний паркінг. Тобто це питання вже є у нас напрямок, і ми зараз його будемо реалізовувати. Нам потрібно 2-3 роки, щоб більш-менш займатися цією роботою. Коротше, друзі, це все піздоша і провокація. От можу вам поспорити на 100 баксів. Я інвестор. Мені кажуть, хочеш побудувати підземний паркінг? Вартість підземного паркінгу скільки, як ви думаєте? Мінімум 1000 доларів. Хуй! Сильне заявлення. Перевіряти я його, звісно, не буду. Мінімум 2000 доларів буде коштувати метр. Перекласти ці всі комунікації, таке інше. 2000 доларів метр. Скільки там? 12 метрів, 12,5, да? 500 множимо на 15. 7,5 тисяч метрів має бути паркінг. 15 мільйонів доларів. Треба валити, щоб це запрацювало. В Києві це в центрі коштує 10 гривень. Як воно на паркінг? 420 мільйонів гривень є. Чудово. Переберемо 500 машин на місці. Ділимо їх на 2. Да? 50%. О, клас. 250 машин на місць працює. Множимо на 10 годин. Отримуємо 2500 годин за добу. Множимо на 10 гривень. Отримуємо 25 тисяч гривень на добу. І множимо, наприклад, на 300 днів. Да? Там плюс-мінус. Отримуємо 7,5 мільйонів гривень за рік. Це без електрики, без зарплат, без амортизації. А тепер упражнення дуже просте. Беремо 420 мільйонів гривень і ділимо на 7,5 мільйонів. 56 років. 56 років буде окуповуватись супермега підземний паркінг. Так що ви розуміли, це ж долбан. Він так і так, ну, якби, і, ну, якби, і будується. Вам парять ідею, що не окуповується ніколи. Вам парять ідею в момент, коли паркінги наземні не працюють, не контролюються. Чорні парковщики,
мінімальна стоїмость, мінімальна загрузка, це наземні. Паралельно в центрі є, отут подивитись відео, дохера приватних паркінгів, половина пусті. І це все вкупі. Якщо ти дивишся, ти розумієш, якщо всі почнуть платити хоча б по 10 гривень, це вже буде боляче. Якщо трошки збільшити, це буде ще боляче. Люди будуть думати перед тим, як їхати в центр міста і пертися своєю сракою. Коли керівництво міста нас запевняє, що треба будувати паркінги, шукають інвестора, ніхитра калькуляція, я вам показую, що це неможливо. Отже, це не 56 років окупність проєкту. Я ще не врахував вартість грошей в часі. За 56 років, якщо я 420 мільйонів покладу тупо на рахунок, скільки в нас? 10%? Да, в гривні? Умножимо на 10%, отримую 42 мільйони гривень. Умножу не сложний відсоток, а тупий відсоток. Я тупий, я для вас кажу це. На 56 років я отримую просто тупо 100 мільйонів доларів. Відсотків, бляха, я отримую, не буде їбатися цієї херні, ніхера. Отак зі всіх сторон я вам показав, що це не їбатися, друзі. І ви маєте дуже ретельно думати, аналізувати перед тим, як щось читати, думати. Пам'ятаєте, мої висновки суб'єктивні, але вони підтримані реальними фактами. У мене розрахунки системні, на бумажці, між іншим. Тому нема. От така новина. Поїхали далі. Вдогонку до перших двох новин про парковки, третя вам новина. Прем'єр-міністр пан Шмигаль доручив КМДА та поліції розібратися з рейдерством на парковках столиці чорними паркувальниками і іншою хернею. За даними громадської організації Комітет правозахисту страхувальників, за надумовими приводами, за думкою співробітників ТОВ «Вібохорона», масово... Коротше, можете тут подивитися розслідування про чорних паркувальників, що контролюють місто. Причинно-наслідкової історії, що треба робити, які зараз проводяться дії, чи проводяться вони загалом, і анонс, друзі. В червні чи в липні ми випустимо розслідування? Ми випустимо розслідування по паркувальним майданчикам і прочій рейдерській, сірій, чорній, грязним схемам, що є в Києві. А я нагадую, друзі, що і ми такі круті, розумні і сильні. Стоїмо, по-перше, що я займаюся спортом, це важливо. По-друге, що ви даєте гроші на патроні. Грошей стає багато, ми можемо собі дозволяти купляти офігенних експертів, розслідувачів, може навіть офіцерів СБУ в відставці, що будуть нам допомагати ставати сильнішими і сильнішими. Це вбіло. Ви вбіло даєте гроші, ми вбіло їх отримуємо, ми вбіло замовляємо ці роботи, оплачуємо їх по контракту і потім випускаємо. Наша мета – показати, що в Києві немає некорупційної, негнилої конструкції законодавчої або виконавчої. Все підпадає під розслідування, розстріли заборонені. Як заборонені? Незаконні. Типу, можна, Іра, але незаконно, так? Да? А патрон можна? О, бачите? Розстріл і патрон. Давайте нам гроші на віртуальні патрони, ми будемо віртуально розстрілювати під... По-моєму, тут класно сказав. Друзі, поради від Максима Бахматова. Хочете бути розумні, читайте не бізнес-літературу, а реальні художні книги. Важливі класичні художні книги. Книга Джорджа Орвелла. Орвелла 1984, вона саме така. Вона про світ, де все контролюється великим братом, так званим, і людина не має ані приватного життя, ані шансу на іншу думку, ані інших якихось там шансів на будь-що. 72 роки тому вийшов роман такий Джорджа Орвелла. І є 5 технологічних передбачень автора, що вже є реальністю. Отже, тотальне спостереження. Працює перетворення мови в текст, працює текстові шаблони, працює штучний інтелект, працює і все це додає можливим роботи тотальної цензурі. Це ми все кажемо про те, як не експерти. Експерти, що знаються на оцих всіх, все, що в цьому телефоні є, геолокації, шміолокації, тексти, спічі, вони вам назвали б значно більше цього всього. Але до чого, друзі? Якщо є бажання ефективно керувати містом, у вас є абсолютно всі можливості, щоб контролювати будь-яку витрату, будь-якого чиновника, будь-яке комунальне підприємство і все робити на максималках, максималках ефективності, а не те, як є з віртуальним мером.
Ну нахер, я сваливаю.